За відданість професії в Івано-Франківську представили номінантів обласного конкурсного відбору під покровом Святого Пантелеймона. Під час культурно-духовного свята відзначили претендентів на відзнаку за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона. Є люди достойні своєю боротьбою в цей складний час, час складної економіки, час складної демографії. Люди, які на своєму медичному фронті борються за порятунок життя людей як на передовій, перебуваючи в Збройних силах України, так і в цивільній медицині. І, власне, сьогодні ми від області делегуємо двох осіб, двох мужніх медиків, які будуть представляти нашу область вже на рівні національного відбору, яким буде займатися поважна рада відзнаки ордена Святого Пантелеймона. На Прикарпатті обрали двох переможців. Один з них – начальник медичної служби 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ Івано-Франківщини Андрій Гаман. Він отримав першість у номінації за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Дуже змінилася ситуація перед Новим роком, коли почали застосовувати FPV-дрони, тому евакуація в день, в світлу частину доби практично неможлива, в основному це тепер евакуація вночі, також фактично застосування броньованої санітарної техніки не є доцільне, тому що так само, як ми літаємо, так літають і вороги. І це набагато ускладнює евакуацію. Робота стабілізаційних пунктів – це, знову ж таки, в основному ніч або ранній ранок, коли забирають хлопців з позиції. Це, ну, насправді це дуже важко. Незабаром обласні переможці урочисто отримують орден Святого Пантелеймона у столиці. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.